На Буковині правоохоронці викрили наркоугрупування. Зловмисники продавали амфетамін, який готували у власній нарколабораторії. Її облаштували в будинку одного із членів групи. Щомісяця виготовляли 5 кілограм порошкової речовини. Крім цього, дилери збували своїм клієнтам канабіс та пігулки «Соботекс». До наркоугрупування входило 11 жителів Чернівців. Наразі їм загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.